Шановні друзі, з вами програма «Новий день», а я хочу зробити для вас коротенький анонс. Вже найближчої неділі о 9-й ранку дивіться на ваших телеекранах новий проєкт. Називається «Недільний сніданок». І в нашій студії його ведуча Марина Шкорупська. Доброго ранку! Доброго ранку, Галина! Доброго ранку всім глядачам! Я вже давно не говорила в цій студії. Доброго ранку, вона оновлена, гарна. Я спостерігаю за роботою твоєї і твоїх колег. І дійсно дуже приємно, що кожного ранку наш канал говорить «Доброго ранку» всій Миколаївщині, і завжди є чим поділитися. Так, зараз ми перейдемо до нашого ювілею, рік будемо відзначати. Але я хочу все ж таки наголосити, дякую за теплі слова. Дуже важливі. Хочу все ж таки про твій проєкт поговорити. Ми його дуже довго чекали, справді. Дуже чекали, що вийде, які будуть меблі, які будуть рубрики, як же поведуть себе головні герої програми. І ось нарешті ми побачимо. А що ми побачимо? Ну, проєкт «Недільний сніданок» – це така сублімація тої роботи, якою я займалася протягом останнього року. Переклади. Тому що в мене є програма «Академія батьківства», так? Де ми даємо поради щодо виховання і формування особистості дітей різного віку. І вже напередодні Нового року виникла ідея, що якось розширити цей проєкт. І спочатку він взагалі започатковувався як розширений варіант Академії батьківства. Але нам вже все мало, нам треба більше. І вже в ході роботи над цим проєктом, як його розширяти, виникла ідея, що це має бути зовсім інший проєкт, не на основі Академії батьківства, що дійсно ми залишаємо свого глядача на суботу-неділю, так, новий день, їх, новий день. Ранкової програми, ранкової програми немає. І як варіант виник «Недільний сніданок». Чому сніданок? Тому що він повністю заснований червоною ниткою, через нього приходить приготування якогось сніданку. І я говорила в пілотному проєкті про те, що для мене особисто недільний сніданок, і для мами, яка постійно працює, це можливість приділити увагу дітям. Тому що ніхто нікуди не поспішає. Ми можемо приготувати сніданок, поговорити з дітьми, разом приготувати цей сніданок і провести цей недільний день з користю для своєї сім'ї саме. Тому що як мама, яка постійно працює, так, обмаль часу замало, взагалі замало. А тепер дитину вирішила притягнути на роботу. Так вийшло, так. А тепер не тільки мама працює, але й дитина. Ну, це будуть різні діти, але перший раз взяли своїх дітей, так би мовити. І під час запису я, ну, моментами жаліла, що я це зробила, чесно кажучи, тому що дитина і тут вимагає твоєї уваги. І вона була, ну, от навколо мене постійно. А давайте ми подивимося, як відбувався процес запису нової програми. Я вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». Весна – це завжди початок нового. І від сьогодні на нашому каналі стартує новий проєкт «Недільний сніданок». Від сьогодні кожної неділі ми будемо з вами готувати смачні сімейні сніданки, говорити про наші сім'ї та дізнаватися, як можна провести разом сімейний вихідний. Отже, залишайтеся з нами, у нас як вдома. Готували, так. Виробляли. Готували сніданок для мам. Ну, скуштували? Мами не скуштували, чесно кажучи. Діти. Отже, не... сніданок вийшов смачним. Смачним. Діти приготували цей сніданок, вони брали участь у процесі, і як у кожному ранку вони будуть брати участь, всі діти, які приймають, які прийдуть до студії. І їм було цікаво, їм було дуже цікаво. Але процес запису, тим більше першої програми, був довгий, і діти вже зголодніли. І це було видно по ним, і коли вже тут розпахлася на всю студію наша запіканка, вони вже ближче крутилися до печі, і коли вийняли все на стіл, вони всі згрупувалися, і вони
Вони приймали участь в прикрашанні цього всього, але все ж таки вони вже чекали, коли вони можуть це скуштувати. Я знала, що ви щось смачненьке готуєте, думала, що ти нашу групу знімальну також пригостиш, але не вийшло. Не вийшло, тому що все з'їли діти. Скажи, будь ласка, я розумію, дітлахи – це, власне, головні дієві особи. Угу. А хто з гостей, які рубрики, можна вже трошечки піддивитися? Піддивитися можна. Ну, недільний сніданок – це само собою недільна страва, так, яку ми готуємо. Причому ми будемо брати такі бюджетні страви, так би мовити, не якісь омари, кальмари, а те, що доступно кожній сім'ї і можна знайти. Кожній матусі. Кожній матусі, так. І те, що корисно. Було швидко, корисно і смачно для дітей. І смачно, так. Смачно, саме головне. По-друге, це недільні поради. В цій рубриці до нас будуть запрошені гості, як то психологи, лікарі, спеціалісти з різних напрямків. І, звісно, що виходячи з назви рубрики, зрозуміло, що ми будемо давати поради. Маринко, ну дивися, щодня і ми даємо поради в новому дні, і на інших каналах, і в газетах, і всюди поради. Чимось будуть відрізнятися? Якась така родзинка твоя особиста буде? У цих порад планується, і ми так і намагаємося реалізовувати це практичне застосування. Наприклад, в пілотному проєкті всі матусі, в нас фактично в студії були присутні три сім'ї, і у всіх трьох сімей старші і менші діти. І тема була взаємодія в сім'ї. Ми малювали малюнки, психолог розглядала наші малюнки і аналізувала. Ну, звісно, не вдаваючись в подробиці, інтимні, так би мовити, але в загальному дивилися на наші погляди на сім'ю з боку батьків, тобто мами також малювали, і з боку дітей. Аналізувала це і давала поради на загал, так би мовити, що можна з цього винести з цих малюнків, взагалі використовуючи цю технологію діагностики, навіть мамі вдома, от в неділю, вона поки готує, особливо меншим дітям, чим їх зайняти. Намалюй свою сім'ю, продивитися, ага, за цей тиждень, що там в дитини сталося, що може викликати тривогу. Мама не знала, так? Ось такі якісь прості, але дуже корисні. І також матусі, які знаходяться секретики в студії, вони також можуть задавати питання. Тобто не я беру на себе керуючу роль, навіть якщо там не буде моїх дітей, так? Я як ведуча, але я тільки присутня при цьому. Головні учасники – це матусі і той фахівець, який знаходиться на даний момент в студії. Марино, слухай, ну я знаю, що ти не просто працююча мама, а на декількох роботах працююча мама. Як хотілося, а для такого проєкту, мені здається, ведуча, от я зараз не про тебе говорю, а так, як уявляю ведучу, повинна, ну, мабуть, все встигати, мати багато рук, мати таку гармонію в собі. І ось, розповідаючи про це, я уявляю, власне, тебе. От ти як себе почуваєшся у ролі такої і матусі, і мами, і бізнес-вумен, так, працюючої жінки, і ведучої ось подібного сімейного проєкту? Ти знаєш, такий темп життя взагалі і роботи, він дає настільки поштовх змобілізуватися і не розслаблятися, і встигати все. І я скажу чесно, що навіть працюючи над цим проєктом, я думала, що я взагалі не буду виходити з роботи, але мобілізація самого робочого процесу, вона дає можливість себе почувати впевненіше і встигати все. І я сподіваюся приділяти увагу своїм дітям. Тому як що ти все встигаєш? Ніяк. Знаєте, як питають в матусі, у вас троє дітей, і як ви все встигаєте? От ніяк не встигаю. Але мені здається, що я ніяк не встигаю, це мене постійно підстьовує. І все ж таки я намагаюся встигати робити все. От зараз, якщо нас дивляться жінки різного віку, можливо, домогосподарки, можливо, там працюючі жінки і чоловіки також. Які от від тебе поради, як можна встигнути все, встати зранку, виглядати ось так на 100%, мати двох дітей і декілька власних проєктів?
Знаєш, Галина, я не маю права давати поради, тому що в кожної жінки свій характер і своє призначення. Я єдина рада і дякую Богові, що я в цьому житті, в своєму віці реалізувалася і як жінка, і як мати, і як працівник. І думаю, що головний стимул – трішечки бути незадоволеною собою. Тому що це прогрес. Коли ти чимось незадоволений, ти ростеш, ти мобілізуєшся і ти реалізуєшся. Але я знаю, наприклад, жінок, які реалізували себе як домогосподарки. І я пишаюся ними, тому що я, наприклад, не зможу робити те, що роблять вони, так? І вони настільки в цьому реалізовані і самодостатні, що вони також заслуговують поваги і любові. І не можна говорити, що вони не реалізовані, вони реалізовані. Тому що може десь наш мінус, що ми не можемо сидіти без роботи. Ну, може і так. Дуже дивіться, яка мудра, толерантна і дуже красива ведуча нової програми. Я запишаюся. Недільний, трошечки можна. Недільний сніданок. Дивіться, запрошуємо, Маринко. Ну, я запрошую всіх наших глядачів у неділю о 9-й годині. Кожного ранку ми тепер на вас чекаємо. І з задоволенням будемо приймати ваші поради щодо нашої програми. Ми завжди спілкуємося у Фейсбуці, так? І у нас є власний сайт у нашого телеканалу. І сподіваємося, що ваші поради зроблять нашу програму ще кориснішою і цікавішою. А ще хотіла би дуже-дуже подякувати за втілення цієї програми в життя всіх, хто приймав у цьому участь. Тому що це не моя робота, це настільки колективна робота, та гарна студія від Альони Жуменко, яка її придумала. Ті люди, які реалізовували цю студію і робили, і причому люди, які зробили це як акт благодійності, тільки щоб цей проєкт реалізувався. І звісно, що керівництво, яке підтримало і знаходило тих людей, які можуть реалізувати цей проєкт. І це не подхалімаш, як би мовити. Без слів подяки, так, мабуть, наші вчинки нічого і не варті, правда? Дякую, це Маринко, точно, що ти їх не забула. І бажаю тобі успіху, бажаю вдалого запису нових гарних сімей, сюжетів, і швидше хочеться вже подивитися твою програму. Дякую, Галина. Я чекаю також вас з вашими дітьми у своїй студії. Це буде такий алаверди. Я знаю, що у вас також багато дітей, у працівників вашої компанії, так що чекаю. Ми в тій самій компанії зустрінемось на телеекранах. Ну що ж, тепер прийдеться виконувати і відповідати на запрошення. Кожемо, ми побачимо, що я поки що не готова. Але готова вже оголосити вам наступну рубрику, але попрощаюся ще раз з Маринкою, побажаю успіху, вдалого продовження дня.